Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Украина президенті Владимир Зеленский Украина халқына мүрәҗәгать итеп. Хөрмәтле Украина ветендашлары, бүген сәхәр президент Путин Донбасста хусуси хәрби әмәлият илан итте. Россия безнең хәрби инфраструктурамызга ва сәрһәтчеләребезгә, сәрһәт мөхафизә бөлмәләребезгә зарбалар индирип. Украинаның бер чок шәһәрләрендә партлаеш сәсләре ишетелде. Без бүтән әразиләрдә хәрби вазият тәтбиг итмишек. Бер дәгә әвәл президент Байденлә телефон алышыгым булды. Amerika Birleşmiş Ştatları artıq beynəlxalq dəstək toplamağa başlayıb. Bugün hər birinizdən sakitlik lazımdır. Bacarırsınızsa, zəhmət olmasa evdə qalın. Biz işləyirik. Ordu işləyir. Bütün təhlükəsizlik və müdafiə sektoru işləyir. Mən sizinlə daimi əlaqə saxlayacağım. Ukrayna Milli Təhlükəsizlik və Müdafiə Şurası da, Ukrayna Nazirlər Kabineti də. Danışacağım tezliklə sizlə. Panikaya düşməyin. Biz güclüyük. Biz hər şeyə hazırıq. Biz hər kəsə qalib gələcəyik. Çünki biz Ukraynayıq. Ukraynaya şöhrət. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас, потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!